Вакцинальна кампанія на Миколаївщині продовжується. Нині першу дозу препарату Covishield отримали вже 10 709 осіб. А за минулу добу проти коронавірусу щепили 430 жителів міста й області. Коли очікувати на друге щеплення та хто зможе вакцинуватися препаратом CoronaVac, сьогодні пояснило у Миколаївській облдержадміністрації. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Яким препаратом вакцинуватися вдруге? Це питання не дає спокою багатьом українцям і досі. Вони хвилюються, що поєднання двох вакцин може викликати побічні реакції та погіршити самопочуття. Однак це не так, переконують експерти. Всі ті люди, які отримали AstraZeneca, вони теж на втору ревакцинацію отримують AstraZeneca. Маломобільні групи населення та осіб, які за ними доглядають, щепитимуть вакциною CoronaVac. Кожна доза цього препарату розрахована на одну людину, тож залишків не буде. Маломобільні групи – це те населення, яке не може самостійно пересуватися, яке перебуває в межах квартири або в межах певних закладів, і плюс люди, які їх супроводжують, які там перебувають. Тому для них буде це CoronaVac використовуватися. В управлінні охорони здоров'я Миколаївської ОДА мають плани і на розподіл вакцини від Pfizer. Вакцина Pfizer у нас буде розрахована на вакцинацію осіб, які знаходяться в закладах соцзахисту, будуть вакцинувати це особи похилого віку. Також будуть вакцинуватися цією вакциною і співробітники цих закладів. У Миколаївській ОДА кажуть, люди дедалі частіше хочуть вакцинуватися, бо розуміють, що в нинішній ситуації з COVID-19 це єдиний спосіб убезпечити себе. Через підвищений попит нині у Міністерства охорони здоров'я просять ще 3 000 додаткових доз вакцини. Для якнайкращого ефекту пацієнт має отримати 2 дози з інтервалом у 12 тижнів. Серед охочих зробити щеплення і молодь, і люди середнього віку, і пенсіонери. Ми бачимо, що дуже багато людей, особливо в суботу, є можливість приїхати. Особливо це другий етап, люди похилого віку, старше 80 років, які бажають вакцинуватися. Тому наразі вакцинальна кампанія, люди записуються, адже це пункти щеплення потрібно записати за попереднім записом, вакцинуються і просять, щоб їх, згідно, коли прийде їхній етап, буде і вони, їм потрібно буде вакцинуватися, щоб ми їх інформували, запрошували. Підвищена температура тіла, озноб, головний біль, біль у суглобах або м'язах – нормальна реакція на будь-яку вакцину, зокрема і від коронавірусу. Ольга Присяжнюк наголошує, нині в Миколаївській області не зафіксовано жодного випадку аномальної реакції на щеплення. Всі реакції фіксуються. Наша Миколаївська область не є винятком серед інших областей. І в подальшому протягом 14 днів проводиться розслідування і встановлюється. І наразі ніяких реакцій несприятливих, загроз для життя взагалі не було і не зафіксовано. Оскільки вакцини мають різні хімічні формули, мобільні бригади вчаться правильно з ними працювати. Наразі триває підготовка другої бригади, яка вивчає нюанси препарату Pfizer. Також залучаються бригади Баштанського та Первомайського районів. Для вакцинації коронаваком серед медичних працівників проведуть дводенний онлайн-семінар. Наталія Засядько, Олег Хусаїнов для МСН.